ситуація. У нас три замовлення, от такі три замовлення. Зараз Костенька їх, тут де рулетики, колбаска, зараз Костенька їх все на пошту. Що для замовлення треба? Закази обов'язково тільки на Viber. 098-493-0776. Для заказу пишете город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество. І даєте мені ваш заказ. Я вам считаю заказ, скидаю ваш заказ, скидаю карту. Ви оплачуєте, скидуєте мені скрін і чек оплати, і я вам відправляю товарчик. Зараз три заказика, вони вже оплачені, Костик, біжіть на пошту, щоб час время у нас яке. Так, пол 11 на 11 часов буде машина, ми його відправляємо. Тому що зараз так як тепло, ми не будемо збирати їх до вечора. От зараз 3-4 заказика дали, ми вам відправили. Тому що нова пошта, машина уїжджає три рази. Так що, любі мої друзі, новій пошті, Костик, ти передав привіт вчора? Да. Починаємо, вони довольні будуть? Я представляю, Боже, ну вони молодці. Ось який це відділення, який номер це в нас? 94. 94 відділення нової пошти, вони прям таку дивіться. Всі умнічки. Вони навіть буває звонять, Костик, ми вже закриваємося, коли ви будете? Молодці, правда, оперативні. Привезли, оформили, віддали. Так що, мої хорошенькі, ну що, давайте будемо працювати, тому що цей обалденно вкусний товарчик у світулечки, ви повинні їсти з любов'ю. Так, я согласна, йду і тут. Так, мої хорошенькі, розшифруйте. Так, 6500 получають, 3500 і 3600. Значить, дивіться, передачки в кості партії за ній. Зараз стара у нас партія передачі уходить на місто Конотоп. Оце во все. Зараз швидко вакуумуємо і несемо на нову пошту. Так що я думаю, що зараз похолодало і ми все будемо вам відправляти. Закази тільки на Viber немаловажно. Ще два закази, які в нас є. Так що, люди мої друзі, пишіть свої, ми вас всі дамо. Добрий день, дорогі наші подруги. Получили морепродукти, скумбрія, 170 за кілограм, така от свіжа заморожена. Хек по 150, молочний, отакий от. По 150 за кілограм. Получили креветочку 90 на 120, 500 гривень за кілограм. Отака креветочка, суха заморозка. Сухая? Так, да, суха заморозка. Багато їх отримали? 5-6 ящиків. Ми много не беремо, по чуть-чуть, щоб у холодильник влазили. Угу.
Ось така от скумбрія. Зараз вона одійде і ми потім її у холодильничок поставимо. Це вона була свіжа, да? І так, свіжа заморожена, да, її розлажуємо, потім заморожуємо. Ага. І отакі об'єкт, по 150 за кілограм молочного. На пеньок. А? На пеньок. Садись на пеньок, съесть пирожок. А? Можете мне, я не знаю, там внутри... Нет, сами валюем, что это масло. Точка? А, нет, все добре. Слухайте, мы... Я уже... Мы китые два вида. Одна с точки, одна с девочкой, потому что рядом. Слухайте, мои курочки, дивите, у меня нога такая набрякша. Это нормально. Это набрякша, и вы знаете, такая тупая внутренняя боль идет. Что это может быть? Прям запнила косточка, это вообще довино. Я не вижу, да, Костя? Дивіться, ця, це взагалі. А що мені це робити? Ну скажіть мені, мені трошки починає бути вже моторошно. Ну, на ногах стою якась, щоб так вона мене боліла, ні, думала, підвихнула, ні, що може бути? Так, мікроскопки, ви ж у мене всі розумульки. А ну пишіть щось в своїй версії, що мені робити. Дівчатки багато писали, що серце. Ну я ніколи в житті на серце не жалувалася, і я робила кардіограму. Слухайте, ну Світулька, якщо буде все время сидіти, це не діло. Мені треба танцювати. Танцювали, гопотіли, поки ножки не спотіли, називається. Ні-ні, це не по мені. Так, Расуль, пишіть, що мені робити. Цілую, люблю. Ми сьогодні б'ємо рекорд. До 7-го, слухайте, зайшла до 7-го заказіка. Оце до мене перечеркнути, все почну. 7-й заказик на Київ мальчик заказує квадратний круглий рулетик. Отак, це виходить на 3907. І, пожалуйста, 3907. Так що, мої хорошенькі, хочу вам сказати, що заказики передаємо. Но дивіться, опять же, дівчинка там малосилку заказала. Опять же, це таке буде під вашу відповідальність. Тому що, чесно, на дворі жарко. Задають вопрос, чому під вашу відповідальність? Тому що, коли жарко, я стараюсь не передавати. Но, якщо людина говорить, давайте, он, сьогодні дівчинка, ми вчора передали, чекай, що щось написала дівчинка. Все точно хорошо. Дивіться, здрасте. Боже, добрий день. Так, я вам говорю. Моя ти красоточка. Пожалуйста, моя. Боже, які ти... 100%. А буси які? Одним словом, передачки передаємо, цвіти приймаємо. Вам дуже дякую за те, що ви в мене є. Я дійсно вас люблю, обнімаю. І хорошого дня всім бажаю. Йдіть мене сюди. Йдіть мене сюди. Я і передачі передаю, і все забираю. І вас люблю. І обнімаю вас. Боже мій. А то мужчина, дивіться, даріть жінкам цвіти. Добрий день. Правильно. Дивіться, ні в коїм случаї, щоб руки не в дівчатки мої. У мене в житті теж було все. Було таке, що, ну, було, ну, було таке, що було крах. От говорю правду. Но, ви молодець. Ви вперед. Вперед, моя рідна. Всегда стараюсь правої ножки. Умничка. Іди сюди, сфоткаємося. Іди сюди, сфоткаємося. І так що, дивіться, ніколи в житті не треба опускати руки. Тільки вперед, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. І як подумала, так і буде. Світулька сказала, що все буде добре, значить буде. Правильно? Я так закажу вечором, попросу. Моя красунечка, і ти моя рідна. Правильно, тому що все буде добре. По-другому не буде ніяк. Цілую, люблю. Що ви труситеся? А ну, успокойтеся. Успокойтеся. О, диви, бачка, молодець. Так, мої хороші, хочу вам... А що? Я вам, знаєте, що хочу сказати? Я така шаурмічна, да? Раніше я одну шаурму їла. Сьогодні я буду беременна. Як захотіла я шаурми, кажу, Віолетта, іди, принеси мені шаурми.
У нас возле привозу, яка це вулиця, Віолетта? Пантелеймоновська, 21. На Пантелеймоновській, прямо до магазин Віолетта на углу. Правда, така вкусна шаурма. Я як беременна. Вона, по-перше, ну я не знаю, мені подобається, як вулиця. По-перше, вона, знаєте, тут, о, це кольгів. Нею наїсися, от і до, ми одну беремо на двох, чесно. Хоча я люблю поїсти. Для мене м'ясо, тісто, подивіться вона, а, Костенька, да, ми зараз з тобою як сядемо. Я вам хочу сказати, якщо ви думаєте, що вам сьогодні приготувати на вечір, приїдьте, візьміть шаурму. Я так на примірі зроблю. Моя мама дуже любить шаурму. Сьогодні приїхати додому і візьму додому шаурму. Я вас не обманю, я вам там покажу. Зайчик, приятного апетиту. Давай, цьопнемося. Давай, цьопнемося. Давай. Добре? Будьмо. Я вам це від. А в Києві такої колбаски немає рибки, дівчатки. Києві? А ви откуда знаєте, що ви? А я тільки що чула. А ти, я тільки що мені сказала. Мені тільки що сказали. І чи не... Я хочу чути і бачити. Я Красуня. Поняла. Дивіться, 5,195. Ну скажи, нормально буде? Нормально? Все, дивіться, а ну, лячка, фотографія на 3,600, нормально буде? Чорно, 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 Що ти холодильник хочеш покати? Пусто. Да, пусто. Осталася одна дунайка, два лящика. Ми сьогодні получили лящик. І ти покажу креветочки трошки. І чуть-чуть креветочки осталося. Я сьогодні хочу сказати, що ми прямо удар зробили. Ми сьогодні молодці. Сьогодні дякувати Богу. Робота була, слава Богу. Хочу вам, мої хорошенькі, сказати, що молоколочка буде завтра. Знаєте, сьогодні мала бути свіжа риба. Но рибка буде завтра. Щось там не вийшло, не прийшло. Зараз повитираю і все. Слухайте, нога мене болить не на шутку. Я не знаю, що це мені робити. Прямо мені тяжко на неї вставати. Щось, Світоречка, ти напригала вже, да? Щось ти вже напригала. Ну, ми зробили, зайка, з тобою рекорд. Диви. 9 передач. Це вже перечеркнуто, це все вже оплачено. Ми, я хочу сказати, молодці. Ну, дивіться, Дунаєчку, питаю, Дунаєку передати. Дунаєчку ще поки трошки не ризикну передавати. Ну, все-таки вона ніжне создання, а мала Солочка з удовольствием. Хорошенькі, ну прямо покажу вам, ну, слухайте, вона в мене ще більше і більше стає, прямо взагалі. І знаєте що, тут у литки трошки болить. 490. Поки мій лапочка торгує, я вам пожалію з твоєю дошкою. Так, рідні мої, що це може бути, бо це мене починає лякати вже. Її прямо розтаскало, навіть дивіться, до косточки не видно. Як і роззулася вон, чесно. Одна нормальна, а одна щось прямо не розумію, що. Де моя друга ножка? Дивіться, друга така байдуженька. А, Світулька тут, Світулька тут. Де ще сховалася? Я не йду до вас. Так що, мої рідні, я хочу... Я тут, добрий день, добрий день. Я тут, красуні, добрий день. Я жаліюся, що в мене, ну, слухайте, так отекла нога, що не можу прямо встати на неї. Костик. Що зі мною робиться, зайчик? Я що, старію вже? Ні. Я не повинна старіти. Я ніколи не... Так що, мої красотулечки, ну така світіля. Хто ж там включає цю світулю? Бачите, яку? Моя ти богиня, моя ти красотка.